І ми чітко усвідомлюємо, що, на жаль, ціна, яку заплатила наша країна з 2014 року, за всі наші прагнення, досягнення і навіть за наші прорахунки, вона дуже висока. Ми вже заплатили життям і здоров'ям тисяч, мабуть, кращих синів і доньок України. І дозволити кому-небудь в угоду політичним амбіціям або черговим віянням змінити курс, це означає, перш за все, зрадити їхні пам'яті. Впевнений, що європейська солідарність не дозволить нікому це зробити. Саме тому я